Слава Україні! Рада знову вітати вас на відеоуроці. Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як розмножуються квіткові рослини. Розмноження – це відтворення собі подібних. Це біологічний процес, завдяки якому утворюються нові живі організми. Для квіткових рослин характерні два типи розмноження – статеве і нестатеве. Статеве розмноження відбувається за присутності двох рослин. Вам уже відомо, що квіти зазвичай мають чоловічі та жіночі репродуктивні органи. Чоловічі – це тичинки, у яких дозріває пилок, а жіночі – це маточки, де формуються насінні зачатки. Коли відбувається запилення, пилок переноситься з пиляка на приймочку маточки квітки. Далі він проростає і утворює пилкову трубку вниз до зав'язі, де відбувається запліднення. Запліднена яйцеклітина стане зародком насінини, а стінки зав'язі розвиваються у плід, який захищає насіння та сприяє їх поширенню. Коли насіння потрапляє у відповідне середовище, воно проростає у нову рослину. Так відбувається статеве розмноження. На відміну від статевого, для нестатевого розмноження потрібна лише одна рослина, а саме її вегетативні органи або їхні видозміни. Розмноження з фрагментів рослини ще називають вегетативним. При цьому потомство буде ідентичне батьківській рослині, утвориться її точна копія. Давайте розглянемо, як це відбувається. Вам уже відомо, що пагони – це надземні вертикальні вегетативні органи рослин. Вони відіграють вирішальну роль у рості та розвитку рослин. Але деякі рослини утворюють видозмінені пагони, за допомогою яких можуть розмножуватись. Так, кореневища – це підземні стебла, які ростуть горизонтально, вони схожі на корені рослини. Але це не так. Адже кореневища мають ті ж самі органи, що й вертикальні надземні пагони, а саме стебла та бруньки. Ростуть кореневища завдяки розвитку бруньок, які дають можливість рослинам поширюватися. Так розмножуються півники, злісний бур'ян-пирій. Бамбук також є прикладом рослини з розвинутим кореневищем, що здатне за короткий проміжок часу захопити великі території. На підземних пагонах деяких рослин формуються бічні пагони – столони, які за рахунок пластичних речовин на кінцях потовщуються і перетворюються на бульби. Бульби мають більш-менш кулясту форму і накопичують поживні речовини, переважно крохмаль. Вони мають недорозвинені листки, пазушні бруньки яких називають вічками. Нові рослини можуть прорости з цих вічок. Хлорофілу бульба немає, але на сонці зеленіє. Картопля є добре відомим прикладом рослини, яка розмножується бульбами. Топінамбур – також утворює підземні бульби. Цибулина – зазвичай підземний пагін з коротким сплющеним стеблом – денцем, і лускоподібними м'ясистими листками, які запасають воду з розчиненими в ній поживними речовинами, переважно цукрами. Форма цибулин здебільшого куляста. Денце цибулини – дає початок кореням, а з пазушних бруньок можуть розвиватися нові цибулини або пагони. Тюльпани, підсніжники, часник, лілію і цибулю розмножують цибулинами. Бульбоцибулина – видозмінений підземний пагін, схожий на цибулину, але за будовою подібний до бульби. Бульбоцибулина має більш потовщене стебло, де накопичуються і зберігаються поживні речовини. На поверхні бульбоцибулини добре помітні вузли та міжвузля. Від основи відходять корені. Стебло вкрите відмерлими сухими плівчастими лусками. Рослини, що розмножуються бульбоцибулинами – це гладіолуси, шафрани, пізньоцвіт.
У деяких рослин, наприклад, суниці або жовтицю, розвиваються стебла, що ростуть горизонтально вздовж поверхні ґрунту. Такі надземні повзучі пагони називаються вусами. Вони можуть давати нові рослини, вкорінюючись у вузлах, таким чином створюючи клони батьківської рослини. Так само розмножується відома вам кімнатна рослина хлорофітум. У ґрунт висаджують листові розетки, які з'являються на кінці повітряних вусів. Вони легко і швидко ростуть. Квіткові рослини також можуть розмножуватись видозміненими коренями, а саме кореневими бульбами. Це потовщені бічні корені, у яких відкладаються запасні поживні речовини. Кореневими бульбами розмножуються жоржини. Ще один спосіб вегетативного розмноження – відсадки. Для цього необхідно пригнути молодий пагін таким чином, щоб його середня частина торкалася землі, а верхівка була спрямована вгору. Для кращого укорінення на нижній частині пагона під брунькою можна надрізати кору. У місці надрізу пришпилити пагін до ґрунту та підгорнути вологою землею. Новій окремій рослині може знадобитися від 1 до 2 чи більше років, перш ніж вона стане достатньо сильною, щоб вижити самостійно. Після вкорінення її можна відокремити і посадити окремо. Живцювання займає значне місце серед інших способів вегетативного розмноження. Частини рослини, використовувані для цієї мети, називають живцями. Живці поділяють на здерев'янілі та зелені. Стебловими здерев'янілими живцями розмножують смородину, інжир, виноград. Для цього готують однорічні здерев'янілі живці довжиною 25-30 см і висаджують у підготовлений ґрунт. Літніми зеленими живцями розмножують пеларгонію, фуксію, олеандр. Їх можна просто поставити у воду, і коли живці утворять корені, їх висаджують у ґрунт. Листковими живцями розмножуються ті рослини, які на листках можуть формувати корені і пагони. Це такі рослини, як бегонія королівська, фіалка, сансев'єра. Для розмноження листковими живцями можна брати як цілі листки, так і їх частини. Кореневими живцями розмножують малину, сливу, вишню, айву та інші плодові рослини. Щеплення – один із способів розмноження рослин, яке широко застосовують у садівництві. Це пересаджування частин однієї рослини, гілочки або бруньки, на іншу, з подальшим зрощуванням їх між собою. Рослину, з якої беруть живець, називають прищепою – а рослину, до якої прищеплюють – підщепою. Підщепа має власний корінь, на ньому і розвивається прищеплена рослина. Існує близько 100 способів щеплення. Наприклад, щоб провести щеплення, готують живці з однорічних пагонів, на кожному з яких повинно бути не менше 2-3 бруньок. На прищепі і підщепі роблять косі зрізи гострим ножем. Зону з'єднання міцно обв'язують, а щілини замазують садовим варом. Часто прищепою є не живець, а лише брунька з частиною деревини. З пересадженої бруньки буде розвиватися новий пагін. Отже, ми сьогодні розглянули способи розмноження квіткових рослин. Коротко про головне. Квіткові рослини розмножуються статево та нестатево. Статеве розмноження відбувається за присутності двох рослин. Нестатеве розмноження ще називають вегетативним, адже воно здійснюється за допомогою вегетативних органів та їх видозмін. А саме, розмноження кореневищами, бульбами, цибулинами, бульбоцибулинами, вусами, а також кореневими бульбами, відсадками, живцями, щепленням. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили.
Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!